Стас, я ж тебе просив, не біжи сюди, не йди. А скільки їм днів? Я знаю, скільки їм днів. Хто я знає, коли та я здохла, мама їхня. Може, з неділю. Ну, такого зробить мама. Малесенькі. Вони помирають. От і що? Хто це? Хто це? Кишечки маленькі. Що ти хочеш? Він наївся маліни. Він же я йому давала, він ще не хотів. Попробуй. Трошки коле вже, да, можеш колотися. Може даю якусь біля хати в сіно, може яке положу, може все-таки вони проголодаються завтра, чи ти їх так залишиш? Павлік, вже в мене одне здохло, і там мух повна веранда. Я маю на увазі на вулиці, в якусь коробку. А де тут на вулиці в коробку? Як дощі йдуть. О, вони такі милі. Угу. Я його підлію. Ну, лисенькі, ну. Ножі? Ну, дивися. То є природній відбір, називається. А чи вушко йому зачіпає? О, во його вушко? Угу. Таке прикольне. Ну, шкода, малесенькі такі.